Вже місяць усю країну лихоманить. Експерти, політологи, депутати в один голос кажуть, Кремль запустив процес внутрішньої дестабілізації. Під прицілом як центральна влада, так і місцеве самоврядування. Особливо в областях на кордоні з країною-агресором – Російською Федерацією. Місто Конотоп, що на Сумщині, вже півроку у полі зору усієї країни. У січні про нього не говорив хіба ледачий. Тоді місцеві автоперевізники спробували підвищити удвічі ціну за проїзд. Інакше страйк. Міський голова Артем Семеніхін ультиматум відкинув. Як наслідок, перевізники відмовились від свого бажання підвищити ціну, ба навіть на вимогу Семеніхіна знизили вартість проїзду на 2 тижні. Весною про Конотоп знову заговорила уся країна. Знайшлися в нашому місті такі деструктивні елементи, які дуже хочуть зробити в нашому місті хаос. І почалося все, як ви пам'ятаєте, ви були з 21 січня, з страйку перевізників. Провокували нашого голову і заступників його. 6 березня в 16:00 на прийомі у Ігоря Степанченка, заступника міського голови міста Конотопа, у будівлі міської ради при спробі зняти на камеру конфліктну ситуацію між адміністрацією міста і активістами партії 5-10, за наказом мера Артема Семеніхіна, невідомі у військовій формі і балаклавах напали на підприємця Романа Одинцова і журналіста Романа Долю. Ігор Степанченко, заступник міського голови, пояснює. Є такий собі Роман Одінцов, представник перевізників. З ним виконком розриває договір на перевезення. От він і проводить конфлікт. Знаєш, хто він? Не треба, чуєш, хто він? Ти мені не тікає. Я скажу, хто він. Не тікайте мені. Знаєш, хто він? Дзержинський. Як завжди, розмови у нас з ними не вийшло. Вони почали брутально ображати нецензурною лайкою і так далі. Із східної клітини, до якої стояв оператор спиною, піднімалася особа. Піднімалася особа з піднятим камірцем. Ну і щось вони там тернулись один об одного, і виходить, що цей оператор, який проводив зйомку, полетів вниз по східній клітинці. Із Білі Рому, Роман Доля. Із Білі. Перестань вже. Ну що значить перестань? Роман Одінцов, замість того, щоб підійти до свого друга, він бере, фотографує, знімає. Він просто бере і фоткає. Потім бере, дивлюся, повертає свій телефон і каже: ось, це я почув. От, смотрите, мер Конотопа, до чого дійшло, побив журналіста. Чистої води провокація. Андрій Кривулько, головний редактор місцевого інтернет-видання, заперечує тиск з боку влади на ЗМІ. Підозрює, дійсно могла бути провокація. Видео, которое снималось в тот день, и видео как раз с места событий, оно очень оперативно появилось в интернете. И видео было, ну, мягко говоря, такое очень, ну, такое шокирующее, потому что там лежал человек, он истекал кровью. Конотопська міська рада 7-го скликання була обрана 25 жовтня 2015 року. Міський голова Артем Семеніхін, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Із 36 депутатів 8 є членами фракції ВО «Свобода», 6 – членами фракції «Солідарності», 4 – членами фракції «Рідного міста» і по 3 депутата входять до фракції «Батьківщини», «Укропу» та «Самопомочі». 9 депутатів не входять до складу жодної фракції. Конфлікт у міськраді якраз і використали, аби занурити місто у хаос. Каже Сергій Талала, депутат міськради. Мені постійно телефонують виборці, різні мої помічники. Розповідають, що ситуація накалилася, тому що є такий у нас пан Кирий, меценат. Кавичках, який використовує всіх для досягнення своїх неблаговидних цілей, щоб в місті замінити достойного мера, якого вибрали люди, на ту людину, яка буде виконувати всі його вказівки.
Навесні депутатів зібрали, аби обговорити ситуацію та направити звернення до правоохоронних органів щодо побиття Романа Долі. Натомість провели позачергову сесію. Ініціатором зборів, ми думаємо, що пан Кирій, тому що в документах, які в соцмережах з'явились, написано, що головуючий на зборах пан Кирій. Депутати собрались в здании районной рады. Ну, в общем-то, мнение депутата, в общем-то, и мое, кстати, мнение. Мне вот после этих событий в міську раду не то, что страшно заходить, а на самом деле, как-то неприятно. Вчорашня ситуація, вона поставила крапку у діях мера і його виконавців. Все це викликало обурення депутатів, і прямо на цих зборах було прийнято рішення провести таку позачергову сесію. Вона, можливо, не зовсім за регламентом. Це ми всі прекрасно розуміємо. Проведення такої сесії шокувало усіх, каже Віталій Гланц. Він, як голова регламентної комісії міськради, мав першим про неї дізнатись. Мені якась дика, що мої колеги-депутати так от тишкам-нишкам зібрали якусь сесію і нас не повідомили. Сесія дійсно була проведена, але з порушенням мінімум 15 статей законів всіх рівнів і також регламенту Конопської міської ради. Було надруковано навіть протокол цієї сесії. Але після того, як вони зрозуміли, ці депутати, що вони порушили купу законів і тепер в мене є підстава до їхнього розпуску, вони цей протокол так і не принесли в приміщення виконкому і не здали його в оргвідділ. Вони злякалися. Це не була сесія, як це багато деякі депутати це не зрозуміли. Я особисто також підтримую програму Семінихіна. Це й дороги, це й школи, це й дитячі майданчики, це й парки, і кінотеатр, це все. Але йому повинні допомагати депутати, а не заважати те, що зараз роблять. Сергій Талала прямо каже, саме Олександр Кирій – головний замовник дестабілізації ситуації в місті. Він найбільший перевізник конотопа і має зуб на міського голову. Хоче замінити його своєю людиною. Якщо буде людина, яку на місто Семінихіна планує поставити Кирій, вона буде повністю виконувати всі його доручення, будуть це відмиватися кошти, будуть люди їздити в автобусах по місту Конотопу не за 3 гривні, а по 13 гривень. Олександр Кирій, 1958 року народження, депутат Конотопської міської ради, підприємець, колишній член партії регіонів. 2014 року був заарештований. Його підозрювали у злочинах одразу за 4 статтями – хуліганстві, носінні вогнепальної зброї, погрозі вбивством та умисному вбивстві. Має паспорт громадянина Російської Федерації. Когда человек еще в 90-х очень себя хорошо показал в Конотопе, он возглавлял такое ОПГ в тех годах в Вокзальске. Это ОПГ насчитывало где-то 150 ребят, которые ему подчинялись. Они в городе занимались рэкетом, крышевали весь малый и средний бизнес. Сьогодні ця банда досягла такого розквіту, що їй підконтрольні міліція, суд і прокуратура всієї Сумської області. Ватажком банди вокзальських є неодноразово судимий Кирій Олександр Вікторович, 1958 року народження. Видання «Україна кримінальна» від 11.03.2008 року. Про такі речі в Конотопі на камеру говорити відмовляються, каже Ігор. Чоловік і сам ховає обличчя, переживає, аби не було наслідків. В то время он уже был достаточно уверенный в себе, потому что еще тогда он был знаком с таким известным человеком, как Миша Мамиашвили, который тоже большой авторитет имел в городе Конотоп. Михайло Мамиашвілі – борець греко-римського стилю, олімпійський чемпіон 1988 року, президент Федерації спортивної боротьби Російської Федерації, народився у Конотопі. Михайло Мамиашвілі кілька разів відмовляли у візі до Сполучених Штатів Америки. Неофіційна причина – кримінальне минуле Мамиашвілі та його зв'язки з мафією, повідомляють ЗМІ. Олександр Кирій. Він є смотрящим від Мамиашвілі, є такий кримінальний елемент в Москві. До речі, цей Мамиашвілі перший, хто приїхав вітати Гобліна Аксьонова з анексією Криму і постійно в Крим туди їздить.
те, що Мамеяшвілі з Кирилем виробляють у місті Конотопі, це про це знають всі мешканці міста, знають, хто такий Кирій, знають, хто такий Мамеяшвілі. Олександр Кирій не заперечує. Дійсно, свого часу мав проблеми з законом і російський паспорт. То, що обміняє міський голова, ну, це його слова, його обвинення. Да? Я, наприклад, зв'язок з кримінальним міром, це таке абстрактне, у нас всі, мабуть, во всій Україні, всі хтось з кимось зв'язаний. І да, були в мене якісь, будемо говорити, неполадки з законом, але за них я всі відповів, і на сьогоднішній день в мене немає судимості. Дійсно, у мене був російський паспорт, і я об цьому всім говорив, але в 2014 році мене його зняли. Депутат підтверджує і знайомство та дружбу з Мамеяшвілі. Мамеяшвілі – мій друг, з яким я виріс. І мати такого друга я как би пожелав кожному, тому що для мене він порядочний чоловік. Мамеяшвілі любить Конотоп, любить Україну. Я хочу привітати всіх з історичною подією, яка сталася 3 роки тому, коли Крим повернувся в Росію. Ми повинні зробити все для того, щоб борці Криму представляли у збірній Росії нашу країну. Михайло Мамеяшвілі, президент Федерації спортивної боротьби Росії. Себе та Мамеяшвілі Олександр Кирій називає патріотами України, меценатами спорту. На ремонт та реконструкцію ДЮЗШ імені Мамеяшвілі у 2015-16 роках з міського бюджету було витрачено понад 5,5 мільйонів гривень. На придбання спортивного та іншого спорядження витратили майже 600 тисяч гривень. Інформація про те, що ФОК ДЮЗШ імені Мамеяшвілі фінансує з власної кишені Олександр Кирій, не відповідає дійсності. Дані відділу освіти Конотопської міської ради. До того ж, усі ці кошти освоювалися підрядниками, які опосередковано підконтрольні Олександру Кирію, каже Артем Семенихін. Натомість Кирій слова міського голови пояснює банальною помстою. Тим часом загрози національній безпеці у Конотопі ставали відвертішими. Наприкінці квітня міський голова особисто розігнав збори активістів українського вибору – організації, що пропагує сепаратистські гасла. Я вам не дозволяв проводити тут шабаш! Залиште моє поїздо! З 2014 року лише титанічна робота українських спецслужб та героїзм військових врятували Україну від розпаду. Бо у планах Кремля було створення низки маріонеткових республік на кшталт Донецької та Луганської. Сумська область, кажуть місцеві експерти, не виняток. За там 2 місяці до Майдану, до цих всіх подій, приїжджав генерал ФСБ і вже вів певні переговори, діалоги з криміналітетом. На момент, скажімо так, планування певних спільних дій, коли Росія почне атакувати інформаційно і політично. Власне, агентурна мережа у Сумській області існувала здавна, каже політолог Олександр Хоруженко. Її постійно підтримували, чекали вдалого моменту. По моїм даним, це мені говорили противники СБУ через декілька місяців після тих подій. Заїхало сюди два автомобіля зі зброєю. Це через кримінальні структури все організовувалось. І, я думаю, в планах це було в русських зробити от оцей ось якийсь, ну, принаймні, хаос якийсь почати на вулицях. Це було. І це вони могли зробити, тому що самооборону розстріляли б тут за 5 хвилин. Я знаю, що коли в 2014 році навесні відбувалися події, насувалося 9 травня, до якого всі готувалися. Ходили чутки, що надійшла команда на зону туди, в Шоску, на Гамалею, і тут по кримінальникам, щоб вони прийняли участь в заколоті проти України. Тоді спецслужби спрацювали як треба. Сумська Народна Республіка лишилась у мріях кремлівських стратегів, каже Хоруженко. Але і почивати на лаврах не варто. Великий бізнес в Сумах, російський бізнес, і заводи, і нерухомості в них багато. Тому
тут треба бути обережним, і я думаю, тут контррозвідка має от в Сумській області працювати в рази, а може в десятки раз ефективніше, ніж там десь в внутрішніх українських областях. Повністю підтверджує слова Хоруженка міський голова Конотопа Артем Семеніхін. Каже, вплив російського криміналітету саме на його місто відчутний. Ми не допускаємо проявів українофобії, ми підтримуємо Збройні Сили України, ми підтримуємо патріотичні націоналістичні рухи. А це, звичайно, невигідно кому? Нашому агресору, нашому одвічному ворогу, Російській Федерації. Російська Федерація в даному випадку хто? Путін. І от вам ланцюжок. Путін має таких от кримінальників, як Михайло Мамішвілі. А Михайло Мамішвілі – це має смотрящого в Конотопі Олександра Кирієнка. Тут, у Конотопі, вже заморились сигналізувати про проблему. Звертаються до спецслужб, правоохоронців. Місто стратегічне, його втрата – пряма загроза для столиці. Обурює – це те, що влада вирішила спиратися не на правоохоронні органи, вирішила спиратися не на місцеву владу, яка обрана громадою, людьми, а вирішила спиратися на усіх бойовиків, кримінальників, таких як Олександр Кирій. Подивіться на відео, як він кричить, це мій город. Артем Семеніхін готовий до будь-якого розвитку подій. Навіть до розпуску міської ради та оголошення дострокових виборів. Бо зараз середина серпня 2017 року. Конотопська міська рада далі не працює. Понад 5 місяців депутати саботують будь-які голосування, зокрема і щодо критичних статей бюджету, на комунальне господарство, на ремонт лікарень і дитячих садків, навіть на матеріальну допомогу інвалідам. 5 серпня Семеніхін оголосив загальноміське віче просто біля пам'ятника Шевченку. Зараз фактично громада міста Конотоп стала заручником брудних інтриг, політичних інтриг, а також, перш за все, економічних інтриг мафії, яка не хоче йти від влади. У нас буквально з дня на день зупиниться трамвай. Нам нічим платити, 500 000 гривень ми заборгували за електроенергію. Нам нічим платити зарплату лікарям. Я звернувся до президента, я звернувся до Верховної Ради України з проханням про розпуск Конотопської міської ради в зв'язку з тим, що вона недієздатна. Коли усі аргументи і засоби впливу були вичерпані, Семеніхін оголосив про безпрецедентний крок. Він, міський голова прикордонного Конотопа, пішки вирушить на Київ зі зверненням громади міста до президента України. Як тільки буде розпущена Конотопську міську раду, я також для справедливості, для виключно тільки заради справедливості, сідаю і пишу заяву на складання себе повноважень міського голови. І йду так само на вибори разом з депутатами. Короткі збори, молитва у церкві. І попереду до столиці 250 кілометрів. Маршрут з Конотопа до Києва – це 250 кілометрів через місто Батурин, міжнародну трасу Москва-Київ, поворот у Кіптях на трасу Чернігів-Київ і через Броварі – столиця. Середня швидкість ходи Семеніхіна – 5 кілометрів. Щодоби він йшов по 10 годин. Вийшовши о 15 годині 5 серпня зі свого кабінету, 11 серпня міський голова Конотопа був біля воріт адміністрації президента. Семеніхін подужав кількасот кілометрову відстань. У нього військова підготовка, хороший фізичний стан, ясна мета і підтримка Конотопського віча, яке, до речі, офіційно дало візу на відрядження свого мера до Києва. Ми зараз стоїмо на порозі великого колапсу, це другий Алчевськ. Наше комунальне підприємство «Теплогрант» не може привести до ладу мережі теплозабезпечення, а також котельні. А ми, до речі, планували модернізувати їх і приблизно 10-15% знизити вартість тарифу. А тут зараз виходить навпаки, що ми не пустимо нічого в експлуатацію. Це дитячі садочки, це школи, це лікарні, це багатоповерхівки. Нагадує, ще у травні Семеніхін звертався до президента і Верховної Ради розпустити міську раду через її недієздатність. Прямий саботаж своїх обов'язків. Прийшло 3 місяці, результату 0, навіть відписки не дали.
На цей раз у Києві Семенихіна ждали. Після тривалих пояснень із охороною на Банковій, звернення Конотопської громади міський голова таки передав до апарату глави держави. От ми зараз з хлопцями йшли вулиця Інститутською. Я 18 числа отримав тут поранення. Я носив отут трупи, ніч відстояв отут на Майдані. Оту саму страшну ніч, коли розстрілювали людей. Ми йшли зараз, спогади у нас були такі, що сльози на очах. За що? За те, що отакий геноцид моєї громади, 100-тисячного міста, де я є міським головою? За це ми воювали? Конотопці вірять. Порятунок самоврядування в Україні тільки у наших руках. Тим, хто взяв у заручники 100-тисячне місто, слід показати – українська держава існує, і вона вміє захищати інтереси своїх громадян.